Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Фільта, сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. За останню добу на Дніпропетровщині 305 нових випадків коронавірусу. Найбільше у Дніпрі. Захворіли 244 мешканці. Крім того, нові випадки хвороби зафіксували також у Верхньодніпровському, Дніпровському, Криничанському, Новомосковському, Покровському, Синельниківському, Солонянському, Томаківському та Царичанському районах. Ще 92 жителі регіону одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж знову понад 5 тисяч випадків COVID-19. Зараз на коронавірус хворіють майже 150 тисяч українців. За останню добу їхня кількість зросла майже на 3 тисячі. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах – Харківська, Львівська, Полтавська області та столиця. В 7 регіонах лікарняні ліжка заповнені на 70%, повідомляють у МОЗ. Серед них і Дніпропетровщина. Тут завантажені понад 73% ліжок. Крім того, найбільш завантаженими є ковід-лікарняні першої хвилі в Одеській, Луганській, Донецькій, Харківській, Вінницькій областях та Києві. В той же час в Україні лише Кіровоградська область готова до ослаблення карантину. Тут найнижчий показник захворюваності на коронавірус за останні 14 днів на 100 тисяч населення. В інших регіонах показник перевищено. Достатньо напружена ситуація з ліжками з госпіталізаціями. За минулу добу було госпіталізовано 865 людей. І загалом в нас на сьогоднішній ранок зайнято 21 277 ліжок в цілому по країні. Ми рахуємо всіх, у кого є підтверджений діагноз COVID-19 і в кого є відповідна підозра, але ці люди, які мають середню важкість або важкий перебіг хвороби і потребують саме стаціонарного лікування. Подовжити карантин. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я запропонує Кабінету міністрів продовжити карантин в Україні до 31 грудня 2021 року. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко в ефірі «Радіо Громадське». Він зазначив, ситуація з коронавірусом в країні погіршується. В зв'язку з цим протиепідемічні заходи треба переглядати. Також головний санлікар запропонував обмежити діяльність закладів громадського харчування до 22 години. Поліція Дніпра затримала 25-річного чоловіка за підозрою у вбивстві місцевої жительки. Зловмисник наніс майже 10 ударів потерпілій по голові. Залишив її у лісосмузі та втік. Від отриманих травм 35-річна жінка померла на місці. Працівники карного розшуку Дніпровського відділу поліції встановили та затримали зловмисника. Ним виявився 25-річний, раніше несудимий дніпрянин. За місцем мешкання чоловіка поліція вилучила речові докази, які підтверджують його причетність до злочину. Відкрито кримінальне провадження. Вбивці загрожує до 15 років тюрми. Почав я передвигатися в сторону дому свого. Вона ззаді йшла, розмовляла по телефону. Моя собака розвернулася. Підбігла до неї, вона її вдарила ногою. Я їй зробив замечання, говорю, що ти зробиш? Вона мені відповіла, по-другому. Я до неї підійшов. Вона мене вдарила з лівої руки. Дала мені пощечину. Я недовго думаю, дав їй в відповідку з лівої руки так же саме. Вона упала, почала храпіти, кров з рта, з носа. Що? Недовго думаю, я ще на нього 6 ударів по голові. Взяв її за туловище. Отволочив у посадку і кинув камінь на голову. Далі він продовжив нанести тілесні ушкодження ногами та кулаками по обличчю, після чого кинув каміння в область голови та скрився з місця скоєння злочину. В ході проведення подальших заходів, в ході обшуку було виявлені сліди скоєння злочинів. А саме це були сліди крові на взутті та на речах. Дана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1. Санкція даної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Вибори 2020.
Спочатку перед виборчою кампанією до поліції Дніпропетровської області надійшло 271 повідомлення за фактами порушень виборчого процесу. З них за 15 заявами відкрито кримінальне провадження та складено 30 адмінпротоколів. Найбільш поширені правопорушення – незаконна агітація та розміщення рекламних матеріалів без вихідної інформації, повідомили в Нацполіції області і нагадали. За порушення виборчого законодавства передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Всі кандидати прекрасно розуміють, що за їхньою роботою йде дуже тотальне спостереження, і не тільки зі сторони поліції і незалежних спостерігачів чи громадських організацій, а перш за все їхніх опонентів. Тому величезна кількість опонентів, величезна кількість кандидатів, дуже багато людей, які слідкують один за одним. Тому, повірте, любе ваше порушення, воно буде зафіксовано вашими опонентами, вони будуть звертатися до нас, і ми будемо однозначно реагувати. Президент Володимир Зеленський анонсував проведення в день виборів 25 жовтня всенародного опитування, на якому українцям запропонують дати відповідь на 5 питань. Що саме питатимуть, наразі невідомо. Очільник держави лише натякнув, що запитання про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами. Президент пообіцяв озвучити запитання пізніше. У Дніпрі облаштовують нові зелені зони. На проспекті Петра Калнишевського завершили перший етап реконструкції двох скверів. Будівельні роботи тривали 2 місяці. Замість старих і занедбаних конструкцій встановили пішохідні доріжки, освітлення, газони та дитячі майданчики. Пізніше по всьому периметру скверів встановлять дерев'яні лави з неоновою підсвіткою. Остаточно всі роботи з благоустрою мають завершити до кінця жовтня, повідомляють у міськраді. Убрались старые конструкции, здесь были кирпичные старые конструкции, которые были демонтированы, вывезены. Потом по новой все сделалось, фундаменты новые сделали, сделались новые вот эти опорные стены под озеленение, сделалось потом озеленение, положилась плитка, утрамбовалась, ну и поставили лавочки. Теперь отлично. То, что было, это был, конечно, тихий ужас. Разваленные парапетики, разваленные металлические лавочки из круглых трубочек, грязь. Я с ребенком, он на верхушке. Ему очень нравится, он сегодня из окна выглянул, увидел, что там дети уже пускают. Он: мама, пойдем, мы будем гулять только здесь. Ну, вы сами видите, просто замечательно. А еще фонари зажгут, это вообще будет красота вечером. Нове ім'я розвитку українського дзюдо. В Запоріжжі пройшла звітно-виборча конференція Федерації дзюдо України, на якій делегати відзвітували про свою роботу. Крім того, обрали нового президента. Подробиці далі в сюжеті. На голосування ставлю вопрос кандидатуру Михаїла Анатолійовича Кашляка на должность, на посаду президента Федерації дзюдо України. Прошу проголосувати, хто за. Ми голосуємо? Обговорили повістку дня та обрали нового керівника Федерації дзюдо України. Ним став Михайло Кошляк, який з 2017 року обіймав посаду віце-президента. Право голосу на засіданні мали 19 делегатів, представників Федерації дзюдо з різних регіонів. За результатами голосування, кандидатуру Михайла Анатолійовича підтримали всі одностайно. Перше. Спасибо за оказане довір'я. Я не підведу. Друге. Будемо працювати. На посту голови Національної федерації Михайло Кошляк змінив Романа Насірова, який продовжить роботу в українському дзюдо у наглядовій раді ФДУ. Задачі стоять, не скажемо, що вони всі однакові, але перше – розвивати і популяризувати вид спорту. Друге – розвивати і розширяти кількість спортсменів, які займаються цим видом спорту. Більш широке представлення збірної України на всіх світових змаганнях. Ну і, звісно, завоювання нових і нових вищих планок, побільше медалей. Про досягнення Михайла Кошляка можна казати багато. У Дніпрі він створив спортивний клуб «Дзюдо Дніпро». У 2013-му очолив міську федерацію дзюдо, а в 2015-му – обласну. Виборов багато нагород у складі ветеранської збірної України. Колеги запевняють, майбутнє дзюдо у надійних руках. По-перше, велика честь для нас, те, що нашого президента, президента Федерації дзюдо
Дніпропетровської області вибрали президентом Всеукраїнської Федерації. З енергією Михайла Анатолійовича Кашляка це буде новий імпульс в розвитку Федерації, включаючи, мабуть, покращення матеріальної бази, покращення організаційних можливостей. І я думаю, що це обрання його президентом, воно виведе Українську Федерацію на новий рівень. Я думаю, що це буде те ж саме, що було в Дніпропетровську, тільки в масштабах всієї України. Думаю, що у Михайла Анатолійовича хватить на це сил, моральних, фізичних. І зі всім цим він справиться, як ніхто другий в нашій країні. У ході конференції також обрали новий керівний склад федерації та затвердили статут ФДУ. Новоспечений президент зазначає, що очолив українське дзюдо на простий період та поділився планами на майбутнє. Ближайші плани, я вам скажу так, це розвиття дзюдо, відкриття новоспортивних залів, як можна більше підключення молодих спеціалістів, тренерів. Щоб був цікавий спортивний процес для них, щоб дітям було цікаво і батьки були доволі. Нету легких времен. Вони завжди такі складні, несложні. Це життя. Замечу одне, що хобі превратилось в щось більше. Я цьому рад, я к цьому йшов. Я сподіваюся оправдати довір'я і люди будуть доволі. А першочергове завдання – підготовка українських спортсменів до Олімпіади 2021 року. Команда готується, а основна ціль – це Олімпійські ігри наступного року, в Токіо Олімпійські ігри. Це головний старт, і це буде такий лакмусовий папірцем виступу нашої команди. Українська збірна із дзюдо планує позмагатися 14 та 15 жовтня у Палаці спорту «Юність» у Запоріжжі. Там стартує чемпіонат України, який через пандемію пройде без глядачів. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Вранці Дніпро оповив туман. За повідомленням Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, видимість була 300-500 метрів. Вулиці та проспекти наче поринули в молочне простирадло. Крізь нього ледь пробивалися сонячні промені. До 10-ї ранку сонцю все ж вдалося розвіяти туман. Сьогодні прогнозується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-східний – 7-12 метрів на секунду. Температура по області вночі – 9-14 градусів тепла, вдень – до 24 градусів. Бажаємо вам гарного настрою, незалежно від погоди за вікном. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.